Дослідження води на біотест, сподіваються рибоохоронці, дозволить встановити остаточну причину, внаслідок якої минулого тижня загинуло понад 100 кілограмів риби у парку Топільче. 3 вересня взяли проби води зі ставку, тепер потрібен час для результатів дослідження. Попередні висновки вже зробила Державна екологічна інспекція області. Відповідно до них, гідрохімічні показники складу води в нормі. Тому встановити остаточну причину загибелі риби стає ще складніше. Наразі неживої риби в ставку парку Топільче не знаходять. Попередньо фахівці підозрюють, що причиною масової загибелі риби могли бути надмірні водорослі, які забирають багато кисню. Остаточну причину обіцяють назвати до кінця тижня.